Дорогі харків'яни, я яковенка, українка, мати в мене руська, ну я живу, родилась на Україні, і єдиний язик треба мати український. І тому я вас призиваю за єдину українську мову. У Франції французький язик, в других странах теж. І ми, у нас треба, щоб була єдина українська мова. Ми нічого не маємо проти російської мови. І рядом у нас Росія, кордон Росія. І ми, більшість харків'ян розмовляють на російській мові. Ну це не значить, що російська мова должна бути, повинна бути, провідна єдина українська мова. Регіональна російська, будь ласка, ми розмовляємо і дуже любимо російською мовою. Всі наші родичі живуть рядом за кордоном. І ми проти нічого не маємо російської мови, російського язика, російської літератури. Це вся брехня. Ми за те, щоб єдина була українська мова на Україні.